На виставці агентства стратегічних ініціатив російський диктатор Путін зробив дивний малюнок. Це от таке своєрідне обличчя, як зазначає психологиня, психотерапевтка Ольга Голубицька. Після такого малюнку є питання до психічного здоров'я лідера росіян. Голубицька звернула увагу на те, що спочатку Путін почав малювати розмиті кордони справа і зліва, що може свідчити про те, що людина не має конкретних меж між минулим і майбутнім. А те, як він намалював очі, говорить про його нетиповість інтерпретації, як він сприймає та інтерпретує людину і себе дуже дивним чином. Ольга Голубицька, психологиня, власне, з нею ми поговоримо про дивні малюнки. Пані Ольга, доброго вечора. Добрий вечір. Пані Ольга, я не знаю, чи ви бачили цей мультик «Саус Парк», там був такий полотенчик, оце от один в один же намалював Путін, він там був теж персонаж такий специфічний. Але ж, поясніть і розширте, будь ласка, свій коментар от стосовно самої форми, чому це квадратне обличчя, справді воно якісь, да, не має чітких таких меж. Ну, розкажіть, будь ласка, ваше бачення, що може такі ось малюнки говорити про особу, яка їх малює? Ну, для нас великий подарунок, що ми бачимо ціле відео і бачимо алгоритм взагалі, як він малює цей цікавий малюнок, так? Тому що дуже схоже, що він не планував малювати обличчя, намалював ці такі розмиті лінії, тим паче, що там, якщо побачити взагалі всю концепцію, там написано математика, синус, косинус, тобто, і цікаво, що вони не очікували, люди, які йому запропонували, що він буде малювати. Тобто не було, можливо, цієї домовленості, так? Ну, ми не знаємо, або, можливо, вони це так створили, ніби це такий сюрприз. Але цікаво, якщо дуже уважно передивлятися це відео, ці кордони, потім він робить верх-низ, тобто робить цю рамку, да, і вона відрізняється, а потім він намагається із цього, що він зробив, зробити обличчя. Малює очі, воно якось досить дивно виглядає. Там взагалі, якщо розбирати все це обличчя, воно ніби конфліктує, всі частини конфліктують між собою. Ну, сама ця процедура, як він малює, якщо ще раз дивитися, де він робить паузи, де він замислюється. І оця фіксація, такі вертикальні риски, зіниці такі котячі він малює, да? А потім він згадує, що є ж треба ніс і рот, він досить швидко малює, причому робить це таким, ніби це миле щось, да? І в кінці він також до рота додає чи то язичок, чи ще щось, типу, ах, ну так, це ж мав би бути милий малюнок, чи він згадує, да, де він знаходиться. Ну, тут цікавий сам алгоритм, що сама вся процедура досить конфліктна. І малюнок, який у нього вийшов, також, да, якби не вуха, то був би Спанч-Боб. От, але, наприклад, коли діти малюють, є, треба зробити уточнення, як взагалі відбувається ця інтерпретація. Є проєктивні методики, ними дуже часто вони додаються в комплекс діагностики дитини, наприклад, на її загальний психічний стан, на те, як вона сприймає реальність. Наприклад, малюнок людини, де можна там інтерпретувати обличчя, входить в тест готовності до школи, тест Карне-Расика. І дуже-дуже багато є таких тестів, там, 49-го року, да? Ну, тобто вони вже багато років проходили апробацію, тобто це не щось таке, знаєте, фантазування. Але, звісно, зазвичай вони йдуть в комплекті, треба перевіряти те, що намальовано, так, і додавати ще якісь тести. Але в будь-якому випадку, якби до мене прийшла така дитина, я робила діагностику комплексну, і мені вона намалювала таку людину, у мене виникло би питання, і мені б треба було декілька разів її перепровіряти. Тому що навіть в тесті, наприклад, ну, в різних таких проєктивних методиках, які графічні, де треба з нуля малювати, персонажі, які виглядають дивно, нефункціонально, вони зазвичай, там є така галочка перевірити психічне здоров'я, так? Бо взагалі це може бути ознакою шизофренії, наприклад. Але звісно, що ми по одному малюнку не робимо такий висновок. Ну, я знак там багато, так, ну якби.
Але звернути на це увагу варто, да, якщо вам таке малює президент країни. Ну так. Пані Ольга, а мені от здалося, чесно, ну так просто дивлячись на це відео, що він на ходу видумує вже, що малювати. Ну тобто якесь таке-таке, а потім хай це буде квадрат, потім хай це буде обличчя. Да? Оце воно про те, що ви говорите, є? А, так, при цьому ви бачите, що немає цієї логіки. Да? Тобто він малює ці лінії, потім такий, ах, ну треба ж поєднати. Має бути якась цілісність. А, я ж тут на публіці, я ж маю бути милим, я граю таку милу особистість, яка так піклується, так? І він малює ці очі, ці зіниці, і він на них зависає, потім він намагається їх. Ну, якщо от ми приберемо ці брови, вони будуть такі зловісні, ці очі з такими зіницями, якщо от ви подивитесь на таких стопах. То він потім додає такі бровки, які, типу, да я що, я ж нічого. Я ж таке взагалі добродушне обличчя. Хіба які до мене можуть бути претензії? Тобто він там, видно, що він зависає, міркує, в кінці так само він такий, ах, треба ж підписати. Ну, давайте ще перед підписом, це так само цікаво. Але от може це говорити про його путінську оцю якусь, ну, варіант ведення подій, їх розв'язування, от по ходу? Ситуацію я там вигадав, да, і якось вже буду на ходу орієнтуватися, бо сам не знаю, як вона має бути в кінці. Ні, він то собі уявляє, як воно має бути. Проблема відбувається, коли він намагається це пов'язати з реальністю. Ну, я просто жив в війні, от воно у нас, я проводжу паралель, розумієте, що він впрягся в цю ситуацію і не знає, як з неї виходити, імпровізує на ходу. І отут таке саме складається враження, що він не знав, що він, ну, яке рішення кінцеве буде. Ну, так, і він намагався намалювати щось мило, але от просто давайте приберемо, хто це намалював. Вам показує такий малюночок. Він буде у вас викликати почуття милоти? Чи ви так замислитеся, що це? Чого воно таке? Чого обличчя не має рис? Ну, ви подивіться взагалі, як це відбувається. Да? Він ж малює спочатку геометричну фігуру, а потім геометричну фігуру починає наділяти людськими рисами. Да? Наприклад, знов-таки, в тих проєктивних методиках є, наприклад, коли малюється неіснуюча тварина, якщо тварина наділена якимись пружинами, якимись механізмами, то там іде такий запит на перевірку, чи все ок з дитиною, як вона сприймає реальність. Тому що в шизофренії люди дуже цікаво встановлюють зв'язки. Але це, звісно, що я дуже грубо, ну, концентрувала, там, це не все так буквально, да, діагностується, це такі цілі комплексні процедури, які тривають не одну годину. Пані Ольга, тепер про той підпис. Це що таке? Робота художника? Я таки, ну, я не зрозумів, що там написано було. Чи то написано Путін? То він починає з букви В, да, мабуть, він намагався зробити слово Володимир. Да, інколи люди, коли підписують, пишуть або автограф, або своє ім'я, або так, або так. Так, а там, да, він починає В, да, а потім знову загубився. А потім він намагався перетворити це в підпис. Ну от як цей підпис конфліктує, викликає запитання, так і сам малюнок. Да, тобто. Викликають ці запитання, навіть це стирчаче дибкі волосся, таке гостре, да? Ніби це якісь у нього антени, зв'язок з космосом, я не знаю, це вже не зрозуміло. Ну, все одно, да, такий малюнок, якби показали, він був, ну, будь-якого психолога, який довго робить проєктивні методики, він би викликав запитання, що відбувається. Клас. Ну, якби розібрали поповні, але ж ми розуміємо, що це ж людина... Не факт, навіть що то Путін. І рука в нього там працює впевнено, якби права та легендарна. І він і з людьми він стоїть. І ну, отут вже викликають запитання і ці навіть події. Пані Ольга, чи фіксували ви ще отакі якісь його прояви, власне, які б, можливо, ще вас надихали на порівняння, і цей би малюнок його сьогоднішній додав би, ну, якогось іще більшого, ну, комплексу, скажімо так. Що ви, якийсь іще факт був плюс цей, і тепер щось розкриває? На початку вторгнення деякі відео все-таки в мене викликали більше асоціацій, що тоді це був точно Путін, бо там дуже видно було, наскільки понівечені у нього тут судини, да, і як він дуже дивно, він же ж отаким чином тримався за стола, ніби він, ну, люди або ось так хапають, да, але
не ось таким якимось чином, наче якісь клешні. Да? Тобто, що це може означати? Да? Це можливість, наприклад, приховати тремор. Да? Йому ж треба тоді зафіксувати руки. І якщо ти тримаєшся таким чином, то якщо там був да, ну, якісь імпульсивні дії, то коли ти тримаєш за стола, то це може допомогти тобі уникнути. Ну, звісно, дивлячись, який діапазон, яка хвороба і так далі. І от саме коли потім він почав там перше відео, друге на початку вторгнення з'являлося, а потім, да, чого почався цей монтаж, коли його розвінчували, да, що він там жінками бачився, і там було видно цей фотошоп такий дуже невдалий, да, про те, що там зовсім немає ресурсу. І, звісно, тоді такий персонаж, якого ми сьогодні бачили, також викликає запитання, дійсно, чи це Путін, чи це не він. Але давайте навіть, якщо ми пофантазуємо про те, що це не Путін, то яке психічне здоров'я має бути у людини, яка його... Та, імітує. Ну, може, то він себе намалював квадратноголовий, да, от. Той, хто, а хто затиснутий, невільний. Той, хто знаходиться в пастці, але має посміхатися, імітувати, що все добре. Це дуже цікаво, дуже так. Дуже-дуже цікаво. Пані Ольга, і ще ось це ви про цей тік нервовий згадали. Ось же ж, як він виступав, наче, да, ну, говоримо про Путіна одного, а і хай їх там буде, як у Змія Гринича, три голови, неважливо. Важливо, що його показували, коли він звертався і під час оцих подій з Вагнером, там же ж аж обличчя трусилось, це ж просто якийсь жах. Оце воно так само і є, да, до цих рух. А чому його... Так, там, ну, багато людей, там, я запитувала психіатрів, та, ну, було цікаво, чи сходимось ми в якихось думках. І про те, що є якийсь комплекс хвороб, да, є такі ідеї, гіпотези, особливо, да, такі, ось його, да, оці пальці знайшли. Бачите, як він дивно тримається за стола, да, ніби він намагається взагалі не впасти. Сама ця вся поза, логіка, вона дуже-дуже-дуже дивна. От, і ці тремори і рук, і голови, да, так само. У нього, до речі, з мімікою так само проблема. Він коли говорить, у нього інколи ніби якийсь конфлікт відбувається в обличчі, ніби він згадує, що він має щось демонструвати, або сам собі жартує, сам собі сміється. Це також у нього є ця особливість. Ну от, власне, да, і цей малюнок, який з'явився, в тому підтвердження, що стоїть і думає, да, і, ну, не зрозуміло, чи себе малює, чи когось іншого. Пані Ольга, вдячні вам за ці роз'яснення, цікаві, от з професійної точки зору, це насправді буде окремий момент, та дошка ще кудись точно піде, да, от в якийсь інститут дослідження глибин людської психології, психіки і всього решти. Друзі, Ольга Голубицька, психологиня, доєдналася до нашого ефіру, за що ми максимально вдячні, вона нам розповіла про ці дивні малюнки Путіна. Це просто якийсь справді треш. Я думаю, що у нас скоро з'являться от якісь уже роботи цілі наукові, да, зі спостереження уже з різних країн людей, професіоналів, які будуть характеризувати цю особистість.